Ось в цьому будинку у січні буквально під ракетними обстрілами нам вдалося з клієнтом купити цю квартиру і вийти на угоду під єоселю. Ріелторка Інна Андрієвська допомагала знайти квартиру у передмісті Києва військовослужбовцю, який нині у зоні бойових дій. Програма «Єоселя» на той момент діяла вже кілька місяців. За її умовами купити житло бійцям, медикам, педагогам і науковцям можна з пільговою кредитною ставкою – 3% річних. Житло вибрали дуже швидко. Ця квартира дуже велика, дуже чудова. 52 квадратних метри. Ціна за квадрат менше $1000. І це дуже-дуже повезло покупцеві. Аби взяти участь у програмі, покупець повинен довести банку свою платоспроможність. Також є низка вимог і до житла. Багатоповерхівку має бути зведено не пізніше, ніж 10 років тому, а вартість квадратного метра не повинна перевищувати встановлену Міністерством регіонального розвитку. Для кожної області вона своя. У чоловіка, якому допомагала Інна, щомісячний платіж за іпотекою не перевищив суми, що він сплачував, орендуючи житло. Половина вартості квартири клієнт вже назбирав. І йому на сьогоднішній день потрібно сплачувати тільки 7-8 тисяч гривень. Це вже за свою квартиру, аніж він би платив за квартиру орендовану. Тобто, це свої плюси є. Клієнт Інни – один із майже 2000 українців, яким уже вдалося взяти іпотечний кредит у рамках програми «Єоселя» на придбання житла. Хоча бажаючих взяти участь у програмі майже 50 тисяч. Посадовці кажуть, навіть фінансово не розраховували на такий ажіотаж. От наприкінці січня склалася ситуація, коли, власне, живі кошти в компанії на фінансування цієї програми закінчилися, і ми почали роботу над залученням додаткових фінансових ресурсів на відкритому фінансового ринку, а також пошуку кредитних коштів. До того ж, далеко не всім бажаючим вдається отримати погодження від банку. Коли держава оголосила початок іпотечної програми «Єоселя», ми в родині спілкувалися з моїм племінником, який, на жаль, ще не має власного житла, про таку можливість. Він підходить під категорію громадян, які можуть претендувати в дану програму, оскільки є серцево-судинним хірургом в нашій місцевій лікарні. І буквально за місяць до початку програми був мобілізований до ЗСУ як військовий медик. Наталя Трофімчук згадує, разом із племінником подали заявку на участь у програмі «Єоселя» через додаток «Дія». До банку прийшли з повним пакетом документів. Але, на жаль, по результату ми не отримали згоду на видачу іпотеки. І це було пов'язано з тим, що роботодавець, лікарня, в якій він працював до цього, на жаль, мала вже можливість не виплачувати йому заробітну плату, оскільки він був мобілізований до ЗСУ. І таким чином довідка мала перерваний дохід. Тобто однією з умов програми є 6-місячний неперерваний дохід по основному місцю роботи. Вже з початку наступного місяця уряд розширює дію програми. Претендувати на державну іпотеку зможе практично кожен українець, який не має власного житла. От тільки якщо ви не військовослужбовець, не медик, не педагог і не науковець, отримати кредит у банку на купівлю квартири ви зможете вже не під 3, а під 7% річних. Ветерани війни, особи, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, учасники бойових дій та члени їхніх сімей, сім'ї загиблих захисників України, а також це внутрішньо переміщені особи і, власне, інші громадяни України, які або не мають у власності свого житла, або площа цього житла не перевищує 52,5 квадратних метрів на одну особу, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї. В день оформлення покупки треба заплатити щонайменше 5-ту частину вартості квартири. Решту суми можна виплачувати протягом 20 років. Квартиру можна буде обрати у багатоповерхівці не старшій за 3 роки. І навіть у будинку, який ще зводять. Забудовники сподіваються, державна програма допоможе хоч трохи оживити ринок нерухомості, який в умовах війни мало не завмер. В наших комунікаціях з забудовниками ми бачимо, що зниження обсягів продажів по
попиту відбулося на рівні 80-50% в залежності від регіону. Тобто таке дуже значне і дуже потужне. Галузі зараз дуже важко, і ми дуже розраховуємо на таку підтримку, як ця програма «ЄОселя», на її збільшення, на збільшення обсягів її фінансування. Посадовці сподіваються, в рамках державної програми «ЄОселя» до кінця року вдасться видати близько 10 000 кредитів. Нині держава вже має гроші для половини таких угод. Ніна Коломієць, Дмитро Курченко, Сергій Килимник, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».